свого бороду. Він мог їх мочемати нам цурат. Чем із конебіс та сіцоцліше нагмаш потрат. Маркві, раухав, сацар міхе судісм швидоба. Крістіс момік ахмацуліс парма сарцмноеба. Ама сукат ді, чем сцоребас, хмацув кацовас. Титкос, мацлев діама соплат та висупневас. Танжвата шоріс, сіамета дамі сахавді, та твіт джоджохец. Самотхе та гарда мікцевді, маркві. Райкмнен сакуйрбел нес яхткмани, рад муми хибле, агмирец пел мисрахвани, садхар, агмш пото, ми пасхнуй малеби, рад омка цудда, цалишени, момчатоеби. Цеули цихос дрейги, росшен тахткмата, брамат мивандобди, умсхерпнги чемт, гулисткмата. Масакетарис, да укаргем швидоба сукса, да верц хелвани, мнебатани микулян цурмса. Ганведи чемган, хоимат стуро, слоборото, раварат соплат, даштени юсагонот мардо, чкуит хурцуно, гулит хундо, сурит махурали. Ваймас, висац мохудес, Хелишеним сахом.